Найстаріша школа Великого Покровська у п'ятницю живе своїм звичним життям. В 7 класі урок музичного мистецтва. Учні конспектують матеріал. В цьому кабінеті влітку проводився косметичний ремонт, а ось в коридорах більш ґрунтовний. Головне, кажуть, що вдалося зробити підлогу. Її вже на 70% встелена новим лінолеумом. Нашій школі 82 роки, і ось за останні роки наша школа дійсно змінилася, і змінилася в кращу сторону. Зараз тут і комфортно в школі стало навчатися, і тепліше, і затишніше. І ви знаєте, зроблено тут дуже багато. Підлогу нас змінили, замінили нам новий лінолеум, нам зробили. Ремонт фоє, коридорів, пофарбували стіни. Тобто намагаємося зробити затишок в нашій школі. Останні 4 роки школа кардинально змінюється. Вперше всередині закладу з'явились туалети, замінено вікна, відремонтовано дах. Зараз завершується утеплення будівлі. В городе Покровске школа поселка Шевченко – это одно из самых старых зданий, поэтому требует особого внимания. За последнее время сделано действительно очень многое. Но это пример наведения порядка, когда сложились усилия всех – и городского отдела образования, городского совета, и родительского комитета, и самого коллектива школы. Ведь именно ими сделаны внутренние работы, те, которые они могут произвести своими силами. Важливо було зберегти автентичність будівлі, залишити всі виступи, колони. Утеплення проводиться сучасним матеріалом. Фасад вже поштукатурено, з іншого боку роботи тривають. Люди проводят в данный момент, заканчивают вату, добивают, скрывают армировочной сеткой. По максимальному стараемся закончить вату, чтобы успеть до морозов армировку, чтобы все это закончить до морозов, чтобы у нас уже школа осталась под покраску готова. Вот. Так, как видите, сохранили дизайн школы, ничего не нарушили. То, что школа хоть старая, но красивая очень. Старались как максимум выделить ее, чтобы она была красивая осталась. Кам'яна вата товщиною 100 мм та щільністю 175. Загальна площа утеплення – 1260 квадратних метрів. Фарбувати будуть уже навесні. А тоді, кажуть, школа буде мати завершений сучасний вигляд.